Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі», якою ми завжди проводимо на хвалу Божу і добра душ наших і всього чоловічства. Дякую за ласку Божию, что мы можем сустракаться уже в этом величном периоде Великого посту, який это дорога духовная, яка веде нас до величного Христового воскресення. І певно, в этом величним таким духовним дню ми маємо ось таку подію великую про Войниловича, Едварда, слуги Божого, дата, як ми назираємо, де говориться шановним архібіскупом Тадеушем Кондрушевичем, митрополитом Мінсько-Могилевським, 10 красовика 2016 года, коли в этот день в костеле святых Симона и Алены Едвард Войнилович був обвіщений слугою Божим, представниками духовенства Ватикану, духовенства Білорусі і многими вірниками. Тому сьогодні нашим таким святим обов'язком, чекаючи на цю дату, рихтуємося і просимо Божої ласки, менавіта про його заступництва для всіх нас, нашого народу. Тому ось такий зворот, бо дата наближається, неповних 2 місяці, і треба помолитися коля мощів слуги Божого Едварда Войниловича і скласти з них свічечку, квітки. Тому вирішили зробити такий зворот до Мінської спадщини на ім'я директора Олександра Анатолійовича Яцко і старшиню Мінгарвиконкама Владимира Євгеновича Кухарова. Відкритий лист. Менавіта «Шановний Олександр Анатолійович, 4 красовика 2026 года повинен відбутися ваш прийом по особистих питаннях. Так повідомила мені секретарка організації, якою ви узначалюєте, і що тільки 2 соковика можна записатися до вас на прийом. Прошу прийняти мене по такому питанню. 10 красовика 2026 года сповняється 10 років, як наш суайчинник Едвард Войнилович, який побудував костел святого Симона і святої Алени в Мінську, був знесений Вселенським католицьким костелом до годності слуги Божого. Для цього з благословення апостольської столиці, Папи Римського, була створена спеціальна комісія з духовних представників Ватикану і Білорусі, учених істориків, яка на протягу многих років вивчає життя, діяльність і віру Едварда. Перший беатифікаційний процес дослідження пройдений виніково. Праця протягується в накерунку до обвіщення його благословленим, блаженним. З волі Всевишнього слуга Божий Едвард, християнин з Білорусі, стане відомий на весь світ, а з ним і вся Білорусь. Признання Ватиканом – це признання всім повсюдним костелам на всіх континентах. Так що беатифікаційний процес слуги Божого Едварда притягує увагу всього католицького світу, який налічує 1 мільярд 300 мільйонів вірників католиків. В цей юбілейний день, 10 красовика і наступные, вірники будуть молитися і дякувати Господу за слугу Божого Едварда, нашого суайчинника, миротворцу,
який пробачав всім кривдителям і нестомно робив добро. Як переконуємося, він заслуговує світлої пам'яті наших народів Білорусі і Росії. Едвард був чоловіком праведним, сумленним християнином. Упершиню в історії парламентаризму від Мінської губернії менавіта ён був обраний членом Державного Совета Російської імперії. Був неодноразово взнагороджений державними медалями і орденами. Гонор нашої землі, який много зробив для добра наших народів. Нагадую, що в костьолі знаходиться саркофаг з його мощами, перевезений з города Бигдашчи у Мінськ поводле його волі заповіту вернуться на батьківщину. Тепер у другому етапі реставраційного процесу костьола Святого Симона і Святої Олени духовенство і вірники не маємо можливості провести відповідні набоженства в храмі, так і каля саркофагу слуги Божа Едварда Войниловича. Вірники християни щоденно моляться об хуткій і сумленній реставрації Червоного костьола, бо в наступному 2027 годі будемо відзначати 180-ю годовину з дня народження слуги Божа Едварда Войниловича. А в 2028 годі 100 год день його відходу до Господа. Від ім'я Беатифікаційної комісії духовенства з Білорусі і Ватикану прошу дати можливість 10 красовика 2026 года або один з доступних пасхальних днів і дозволить вірникам навідати і поклонитися мощам слуги Божа Едварда, скласти квітки із нічим. Ця дата супадає з великодними святочними днями. Нехай радость воскресла Ісуса Христа передається всім шанувальникам цього високородного сина Білорусі, слуги Божого Едварда Войниловича. Нотабене, уповноважений митрополитом Мінсько-Могилівським, архібіскупом Юзефом Станевським, на підставі декрету номер 5124 до справ беатифікаційного процесу слуги Божого Едварда Войниловича. Копію декрета і буклет підтверджений архібіскупом Тадеушем Кондрушевичем за номером 70 від 10 красовика 2016 года долучаю. Монсеньор прилад, докторант історичних наук Владислав Завальнюк. І ось тут, як я показую, ця дата. Тому, шановні вірники, прошу вашої молитви і помолимося всі разом заступництва слуги Божа Едварда Войниловича в цій Божій справі дальнейшого процесу беатифікаційного, дальнейшого ремонту, реставрації костьола святих Симона і Олени і інших святинь, які є в будівництві, в проєкті, в реставрації. Нехай добрий Бог про заступництво слуги Божа Едварда Войниловича, якого шановний біскуп Антоній Дем'янко у своїм часі визначив опікуном слугу Божа Едварда Войниловича над усіми костьолами, які будуються в реновації, відновленні. Нехай добрий Бог про його благословить всю нашу землю і наші святині. Тому просимо молитва о беатифікації Божого слуги Едварда Войниловича, нашого суайчинника.
Ойче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам велич Его христианского духу любови и служения Богу и ближним, чтобы являлось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним светлом, походнею добрыни и справедливости до людей розных веровызнанняв, у яких завсёды бачив брата и сестру, а детям-сиротам был айцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь нам свое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках оздоровлении, об ласках навертании и об ласках миру в сердцах, семьях и народе, якую взношу до Тебе с надеей, что в хуткім часе ён будзе включений у лик Твоих святых. Амин. Примите Божие благословение про заступництво слуги Божого и в духу с этой святыни над усіми нам. Благословение Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Амен.